Привіт усім, особливо тим, хто мене дивиться вперше. Мій кулінарний канал є молодим та ще розвивається. Тому, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, коментарем та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нових відео. Отже, кабачки. Це сезонний овоч, можна по-різному приготувати. Тому поділюся своїм топ-5 страв з кабачка. Перша страва – це є кабачкові язички. Потрібно молоді кабачки середнього розміру. Нарізаю їх вздовж на язички товщиною 5 мм. Викладаю у миску. За смаком додаю солі і суміш перцю та добре перемішую. Залишаю на 15-20 хвилин, щоб зм'якли. За цей час готую кляр. Натираю сир надрібно. Подрібнюю зелень. У широкій ємкості змішую сир та петрушку. Додаю копчену паприку. Далі збовтані яйця виделкою. І тепер змішую все. У окремій плоскій тарілці змішати панірувальні сухарі та борошно. Минуло 20 хвилин і м'які кабачкові язички готові до смаження. Спочатку язичка добре покрити сухарями з обох боків. Потім занурити у яєчну суміш. Смажаться такі язички на розігрітій сковорідці з олією по 5 хвилин з кожної сторони до рум'яної кірочки. Накривати кришку обов'язково. Після смаження викладаю на паперовий рушник, щоб позбутися зайвого жиру. Подаю такі язички разом з чесником, але це може бути із кетчупом або будь-яким іншим улюбленим соусом. Наступний рецепт дуже швидкий і простий в приготуванні. Він мій улюблений. Нарізаю цукіні або кабачок на кільця товщиною сантиметр 1,5 десь. І відразу смажу на розігрітій сковорідці з олією. Викладаю і приправляю сіллю та перцем. Готую під закритою кришкою приблизно 4-5 хвилин на середній температурі. Після того обертаю і повторюю приправи. Знову накриваю кришкою і викладаю потім на паперовий рушник. Подаю до столу з улюбленими додатками. У мене це зазвичай просто майонез. Спробувала такі припущені кабачки я в одному з ресторанів нашого міста. І відтоді також готую їх вдома частенько. Наступний рецепт – це є кабачкова запіканка. Кабачок натираю на крупній терці, підсолюю, перемішую та залишаю на 15 хвилин. За той час дрібно нарізаю наступні овочі: солодкий перець, цибулю та зелень кропу. У мене морожений. Натираю сир. З кабачка добре відтискаю і зливаю лишню рідину. Приправляю курячий фарш сіллю, сумішу перців, сушеним чесником. Та приправою до курки. Добре вимішую. Додаю нарізаний кріп, перець, цибулю. Також перемішую. Тепер додаю кабачок. І яйця. Змащую олією форму, у мене 26 см у діаметрі, але можна брати будь-яку іншу. Викладаю запіканку у форму та розрівнюю.
Зверху змащую обов'язково сметаною, перед тим як класти до духовки. На жаль, я це не відзняла. Випікаю у духовці 35 хвилин при 180 градусах. Потім виймаю, посипаю сиром і ще випікаю 10-15 хвилин. Виходить дуже соковита запіканка. А головне без борошна. Наступним приготую кабачкові голубці. Це хороший варіант для тих, хто не любить заморочуватися з капустою. Отже, подрібнюю цибулю та додаю до фаршу. Тепер приправляю суміш перців, сіль. Моя улюблена італійська приправа, сушений чесник. Відміряю пів склянки сухого рису та трішки гречки, промиваю і даю їм стекти. Чому гречки? Я завжди додаю трішки гречки до фаршу, коли готую звичайні голубці. Так смак насиченіший. Всипаю крупу і знову перемішую. Нарізаю кабачки на тонкі слайси, щоб їх легше було згортати у рол. Сортую слайси на одинакового розміру і менші. Ось скільки у мене їх вийшло. Залишки я ще також використаю. Тепер складаю слайси шарами і просолюю для м'якості. Перекладаю відразу на сито, щоб рідина стікала. За цей час менш непридатні слайси дрібно нарізаю. Додаю до фаршу. Кількість можете регулювати по бажанню. Готую форму, змащену олією для викладки голубців. На дощечку викладаю кілька слайсів. Формую ось такі маленькі котлетки з фаршу, кладу на широкий кінець, туго закручую в рол. Перекладаю у форму. Готую заливку або соус до голубців. Змішую томатну пасту, сметану, італійські трави та половину склянки води. Солі не додаю, так як достатньо просолено все інше. Заливаю соусом голубці. Кладу у духовку розігріту до 190 градусів на 1 годину. По закінченні часу духовку вимикаю і залишаю їх ще на 15-20 хвилин, щоб дійшли. Дуже апетитно пахне. Тепер приготую піцу з кабачковою основою. Кабачок натираю на крупній терці, даю сіль та перемішую. Даю постояти 15 хвилин, а поки нарізаю начинку. Помідор кільцями, ковбасу теж. Оливки надвоє, цибулю півкільцями. Перець кільцями. Натираю сир. Кабачки віддали сік і тепер я їх відтискаю. Коли потрібно відтиснути майже повністю, тут у пригоді стає такий мішок для проціджування з AliExpress.
Викладаю до миски. Далі даю яйце, сметану, сіль і борошно. Тісто перемішую. У добре розігріту сковорідку, змащену олією, викладаю тісто. Розрівнюю лопаткою та накриваю кришкою. Готую 5 хвилин на середній температурі. А поки наріжу ще базилік та чесник. Перегортаю я за допомогою дощечки основу або тарілки, щоб її не порвати. Накриваю кришкою і готую знову 5 хвилин. Основу перекладаю на пергамент і тепер все як для звичайної піци. Основу змащую кетчупом або томатною основою, майонезом, посипаю половиною тертого сиру і далі будь-яку улюблену начинку. До речі, якщо ви помітили, я заздалегідь підготувала подвійну порцію начинки. Далі дізнаєтесь чому. Of your good side, I start wondering how I could make it last a little longer. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. Випікаю таку піцу 5-7 хвилин, щоб розплавити сир. Режим конвекції 200 градусів. Апетитно виглядає. А тепер обіцяний рецепт, бонусний рецепт такої піци, але без борошна. Це є мій варіант, так як я борошна не споживаю. Якщо ви також, то вам цей варіант сподобається. Різниця у приготуванні невелика. До кабачка даю не одне яйце, а 3. Сіль, сметану і, увага, 2 столові ложки псиліуму або будь-якого іншого борошна. Псиліум – це лушпиння подорожника. Якщо вам мало знайоме це слово, то почекайте, будь ласка, інформацію і побачите, який корисний цей продукт. Перемішую тісто і готую сковорідці, як і в попередньому варіанті. Далі приготування аналогічне. Кабачкова піца без борошна готова. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені страви з кабачка.